Розкажіть трошки про себе. Ви сам Городоцький? Так, з Городка. З дитинства народився, проживав в місті Городок. Жив в одному районі, потім переїхав в другий район. Живу тут неподалік, батьки живуть. Я з дружиною теж зараз живу біля музею. Так що виріс тут і навчався тут. Навчався і в четвертій школі, і навчався в другій школі. А після школи чим займалися? Після школи зразу вже поїхав на роботу, потім приїхав з роботи. Був поступив, але поступив і не довчився, бо треба було ще заробляти і поїхав так на заробітки. І все. Вже потім, після війни, був тут, верніше, під час, як було АТО, був, потім почалась війна, тільки почалась війна, я в перші ж дні пішов зразу. Тобто ви і в АТО служили? В АТО ні, не служив. В АТО ні, не служив, бо там теж призвали. Я був до війни, це зараз повномасштабна війна, я був обмежений до війни. А під час війни я маю служити. Ви самі прийшли? Так, да, я сам пішов. Я пішов, батько пішов. Батько пішов, я зразу за ним. Я сказав, що піду. Батько каже, для чого? Я кажу, треба. Ну, просто дивився, що було в Бучі, що в Ірпіні, як все почалося. І я сказав, ні, я свою сім'ю треба якось берегти, а треба йти, щоб вони сюди не дійшли. Я пішов і навіть не задумався, що піду. Я після поранення прийшов, батько ще там. І зараз? Так. Я розумію, що досвід, який ви отримали, коли ви були саме на фронті, це, ну, мабуть, особливий такий період життя. І ви сьогодні мені сказали по телефону, коли ми домовлялися про нашу зустріч, про те, що цей період життя вас змінив. А що ви мали на увазі? Змінив і морально, ну, почав дивитися на життя з другої сторони. Коли ти під обстрілами, ти, ну, під такими обстрілами, що ти не можеш ні відстрілюватися, нічого. Під артобстрілом тебе просто криють, накривають, ти тільки лежиш і правда, і молишся, щоб залишитися живим. І за секунди ти переосмислюєш все, що хорошо, що погано. І тоді змінюється ставлення до людей, а ще ставлення до людей, які вони, в них нема війни. Зараз багато людей, є багато, на жаль, є людей, які тут, в яких війни нема. Вони йдеш там. Зараз якби як в воєнкоматі вже працюю від воєнкомату в роті охорони. Після поранення перейшов угу. То, що мені вже на передовій не можна йти. Ну, я, якби не здоров'я, я б йшов далі до своїх хлопців, бо я був в хорошій бригаді, в 128-й бригаді. Це штурмова бригада. Я в розвідці був. І, ну, і дуже хлопці стали як брати. Мої там хлопці стали як брати. Навіть після того, як попав в лікарню, в мене вдруга народився син, і він взяв за куму мою жінку, і типу, ми стали так, бо в нього був ще то один. То ви майже родич, да, тепер. Вже тепер родич. Дуже хороші хлопці. А так, да, погано, що я не знаю, люди в нас не всі, на жаль. І багато хто осознає, а багато хто не осознає. Навіть були такі ситуації, що йдеш на, треба на оповіщення дають, бо там людей теж треба. Там люди вже морально всі настільки замучились. Від першого дня війни вони замучились дуже. То, що я знаю, я спілкуюся кожного дня зі своїми хлопцями. І... А є такі люди, йдеш на оповіщення, щоб міняли людей, а вони не йдуть, кажуть, а ти чого тут? Я кажу, я після поранення. Вони кажуть, як це після поранення? І ходиш, я кажу, ти ж маю ноги, ходжу. Якщо поранення, це не означає, що немає руки чи ноги.
На вашу думку, чи має значення, хто ходить на оповіщення? Чи та людина, яка від початку війни служила саме при військкоматі, чи та людина, яка вже повернулася? Я думаю, для людей, може, це є значення, має значення якесь, хто оповіщає. Бо багато хто возмущається, а це не служив. Ну, по-любому, якщо не служив, в будь-якому випадку, якщо не служив, то він піде, прийде той, хто служив. І тобі буде дати повістку, щоб ти йшов служити. Але все одно, навіть в цій ситуації, от, як ми приходимо, оповіщаємо, ну я вже бойовий, оповіщаю. Мені все одно люди кажуть, а для чого виходить дід ви? Я кажу, я був, я вже прийшов після поранення. Вони кажуть, ну ще дід. Ну, люди не розуміють, що в країні війна. Ми їм говоримо, навіть не всі люди, але багато людей. Говоримо, що там треба людей міняти, там фізично вже, морально вже не можуть люди, щоб триматися. Хай, ну, з відпочинком трохи би вдома був. А в людей нема війни, вони про це не думають. Вони думають, що це їм прийшли і заставляють. Їх не заставляють, ніхто не заставляє. А це якби і просьба, що дід міняйте. Було, даємо повістку і говорить хлопець, а в мене жінка, дитина, яка у мене ж не песики, теж діти. А розкажіть, до речі, про свою родину. Хто у вас є? У мене дочки є, жінка, тьоща. У мене дівчата все. Так, всі дівчата, у мене навіть позивний був Султан. Тож у мене всі дівчата, у мене ще одна дочка є, теж три дочки. Але я пішов, я не боявся йти. І так, і зараз живу в мене, якби, як гарем, і так же позивний мені дали Султан. Від початку. До мене навіть мої побратими не по імені ніхто не говорить. Всі по позивному говорять дотепер. Розкажіть, будь ласка, дехто з воїнів, коли повертаються, то вони розповідають, що є певний такий період, коли треба якось переналаштуватися, що ти вже не на війні. Як ви переживали цей період, от перші тижні, можливо, місяці, взагалі скільки зайняли? Чи ви можете сказати, що ви вже адаптувалися до того, що... Я навіть не можу сказати, що я адаптувався. Я ще не привик, ще і в снах я там, і психологічно я вже теж, ну, від контузії. Контузія теж дала про себе знати, що, ну, психований, не можу стриматися. Але стримую себе. Ви це усвідомлюєте? Так. Да, я вже після того, як отримав контузію, я вже все побачив, то, що є і що було. Що ви маєте на увазі? Ну, на увазі війну побачив, побачив, як і в плін брали. Я на очі не бачив, але чув, як верталися люди, я їх зустрічав, тому що я в розвідці я їх мав провести і зустріти. І як наших добивали, 300-х поранених, ці, я навіть не знаю, орки на них кажуть, вони просто наших поранених добивали. І я це знав, і я не міг туди піти за ними, і знав. Так, що, так само мої хлопці були в Соледарі, мінометом накрили, і їх не могли забрати десь місяця. Два з половиною. Їх двох я вже поховав своїх. Як? Я своїх багато поховав. Ярошенко один. Да. Так. Ми з ним були, ми якраз з ним в одному окопі були, разом спали. І було зимно вже на те время. Ми один біля одного. Його було контузію, забрали, а я відказався, лишився ще. І потім я ще дві контузії взяв і попав. Тимофій, розкажіть, будь ласка, от зараз, а що вам допомагає все ж таки перейти в цей інший світ, який ми знаємо, що війна є, але вона не тут, не прямо зараз. А з іншого боку, ви знаєте, що вона реально, ну, існує. Так. Бо як ви розповідаєте, то я розумію, що люди, які не стикалися, це якось уявне дуже сприйняття того, що там відбувається. Як ви існуєте між цими двома світами? Ну, по-перше, підтримка, да, є рідних, тому що вони бачили мене так само
вони хоч там не були, але переживали того, що було таке, що я на позиції виходив і в мене зв'язку не було. І за мене, що батьки, що сім'я моя, жінка, дзвонили, не могли додзвонитися, переживали. І я там за певний період, за пару днів виходив на зв'язок. Але виходив як? Я не говорив, а написав. І коли давали дійде, про да, себе знати, да? Так, що живий, здоровий. І підтримка рідних – це саме перше. І друзів, друзі, люди, які тебе знають, і вони підтримують. А люди, які не знають цього, вони на, ну, які не стикувалися з цим, не пішов від них там хтось з рідних на війну, вони цього не знають. Вони не знають, їм нема війни. І вони як нам говорять, а як треба, ми тут станемо. Якщо сюди би дійшли, то вже би не стали ніхто. Того і ми всі пішли стримувати туди далі. Щоб фронт був далі відомо. Скільки ви вже вдома? Ну, вдома десь неділі 2-3, бо я був по госпіталі, я вже багато госпіталів пройшов. Зараз знову треба в госпіталь лягати. Скажіть, будь ласка, а в родині щось змінилося після того, як ви повернулися? Чи є, можливо, якісь особливості в спілкуванні? Щось змінилося, можливо, в спілкуванні з дружиною, з дітьми? Як це відбувається? Ну, не змінилося. Може, більше, ну, да, є, що, я ж кажу, по контузія, це треба все стримати і стримати. Ну, і жінка це розуміє, і теж, якби, старається входити в положення, ну, розуміти. Як вам вдається, скажімо так, не втратити те, що мали, і досягти цього взаєморозуміння і прийняття? Ну, вдається, самому це не вдається. Все рівно це допомога рідних і близьких, що стримують, бо то, що також розуміють, що людина вже. Ви про це говорите чи як? Ви взагалі, ну, це якось говоримо, проговорюється? Ну, стараємося дуже мало про це говорити, що да, ми розуміємо, що був, все, треба якось себе стримати. А так, щоб розказувати, де був, що був, ну, про це не дуже і люблю говорити. Хіба хтось запитає, да, я можу сказати. А так, як за правило, це в любої людини, яка була в боях, вона про це не любить говорити. От, до речі, підскажіть, будь ласка, бо інколи є люди, які знаходяться у безпечній частині України, і коли зустрічають військового, з одного боку хочуть і показати, продемонструвати свою підтримку, але не завжди знають, як це зробити. І якраз інколи бувають і некоректні, і недоречні слова. Як би ви підказали цивільним, як краще спілкуватися з людиною, щоб дійсно і підтримати її, але і не нашкодити? Ну, краще спілкуватися, ну, я думаю, що в будь-якому випадку входити в положення, що людина, яка прийшла звідти, вона вже не така, як цивільна. Не все одно психіка нарушена, треба якось підходити зі сторони, з доброї підходити зі сторони, а потім, да, якщо знаєш, що це військовий, він був там на фронті, можна допомогти зразу. Але багато, все рівно людей, багато, які багато є, на жаль, в нас таких, що вони були там, де немає бойових дій, навіть в нас, наприклад, ракети не падають, це добре для них. Але треба думати про тих, хто, ну, в нас в області падають ракети теж. В області падають і теж є жертви. Треба думати, слава Богу, що це не в нас. І не хотілося б, щоб це було десь близько. Щоб розуміли люди. А як ви думаєте, що може допомогти у цьому взаєморозумінню між військовими і цивільними? Що може допомогти? Ну, наприклад, щоб цивільні розуміли,
і більш, можливо, да, ставилися толерантно до певних моментів і проявів поведінки військових. Можливо, щоб військових не ображало те, що не всі цивільні можуть в повній мірі усвідомити те, що відбувається. Тобто, взагалі, як би ви бачили оцей шлях взаєморозуміння, при тому, що кожен має свій досвід, і так, щоб наше суспільство не розкололося, щоб воно все ж таки було єдиним? Ну, я думаю, перше, це треба підходити з військовим, говорити, трошки входити в його положення і прислухатися. Також ця подяка військовим, що в нас такого немає, прислухатися до цього. І ця подяка, що сюди не зайшли люди з автоматами. То, що як є, говорять, що а, то зайду, то що ми їм думаємо. Там люди такі, вони не питають. Це в нас йду, да, з тим же самим, знову вернуся до цього, з оповіщенням. Дають, ну, воєнкомат, люди наші, вони як просять, нате, йдіть, там людей треба міняти. Там з цієї сторони, з сторони окупантів, вони не питають. Вони прийшли, забрали і все. Що їдло забирали, ми були в деокупованих містах, селах. Там їдло забирали, людей забирали. Просто приходили, ти можеш воювати, ходи. Його забрали і все. А скажіть, будь ласка, все ж таки, ми не знаємо, коли війна закінчиться, але всі чекають цього моменту. І ви, як людина, вже яка має досвід і участі у бойових діях, людина, яка отримала поранення і продовжує нести службу, якщо замислитися трошки наперед, як ви вважаєте, що б було доречним, можливо, якісь зміни на перспективу, коли той, хто зараз військовий, повернеться у мирне життя. Хтось захоче продовжувати службу, хтось – ні. Як ви вважаєте, чи треба вже готуватися нам до цього? І якщо так, то яким чином? Ну, я думаю, після закінчення війни багато людей, які прийдуть. Да, вони будуть на реабілітації, на лікуванні будуть, але багато хто буде вже на службі. І це правильно, це багато хто тут, хто обмежено, хто придатний, будуть служити вже, будуть як в країнах є, щоб наша армія була сильна і не розходитись. Будуть ходити просто люди як на роботу, щоб наша армія була сильна і не розбігалася. Багато хто нас, людей, розуміє і дотримується всього. Дотримується і ставлення до військових. І, ну, є ж такі люди, от сьогодні, коли було вручення автомобіля, підходили люди, яких там я, наприклад, не знаю, і підходять, хочуть сфотографувати, обнімають. І це, якби, це для мене це дуже, ну, добре, це ставлення дуже хороше. Ви так про це говорите помірковано, так спокійно. І я думаю, звідки у вас є така сила реагувати на це, так, знаєте, мудро? Сила військового повинна бути така в кожного військового, щоб бути стриманим. Можливо, нашу передачу будуть дивитися і цивільні люди, можливо, будуть її дивитися той, хто зараз несе службу. У вас є можливість звернутися і до тих, і до інших. Що б ви їм сказали, нашим глядачам? До цивільних хотів би, щоб була більше підтримка, більше розуміння. Це цивільним, щоб розуміння було. А тим, хто ще там, тільки здоров'я багато, терпіння треба, теж добре терпіння. І найшвидшої перемоги, щоб вже повернулися. Всім своїм хлопцям також і вітання. 128-ма бригада. Великий привіт. Я вам дуже вдячна, що ви погодилися на бесіду, що ви розповіли
і про свій досвід трошечки розказали нам, як вам було, коли ви були на фронті, про те, що ви повернулися і як ви зараз знов включаєтеся в життя, і про свою родину. Ми вам бажаємо здоров'я, міцного, дійсно, поскоріше нам всім перемоги, і щоб ті побратими, за якими ви сумуєте, з якими підтримуєте зв'язок, так, обов'язково ще зустрілися вже в такій безпечній, мирній обстановці. Я теж дуже на них чекаю і думаю, перемога все рівно вона буде. І надіюсь, що дуже скоро. Дякую вам. Будь ласка.